Для тенісистів локдаун – не перепона. Щодня вони наполегливо готуються до першого старту року. Один з лідерів збірної команди Дніпропетровщини з настільного тенісу, 20-річний Олексій Горбаненко, розповідає, останній тиждень до автоматизму відпрацьовують ігрові комбінації, зв'язки та тактичні схеми. Ми граємо на счет, більше граємо на счет, основно на тренуваннях. На стабільність, на счет, щоб потім це все реалізувати в грі вже как бы, на соревнованиях. Это как бы основа подготовки к чемпионату Украины. Ну и какие-то второстепенные упражнения, ОФП тоже, чтобы была выносливость на соревнованиях. Аби досягти успіху в настільному тенісі, треба, щоб збіглося кілька вагомих факторів, стверджує партнер Олексія, досвідчений Валерій Мельник. Много факторов разных, которые могут повлиять на победу. Это как бы внутреннее состояние, это вот, чтобы не было никаких травм у спортсмена. И как бы если все в целом это сложить, и плюс волю к победе, упорство, борьбу вместе, тогда и будет результат. Наймолодший у команді дніпропетровських тенісистів – 15-річний Микита Завада. Він не приховує своїх амбіцій і зізнається, вже бачить себе у фіналі. Хотелось бы попасть в финал. Там будет команда Киева, которую хотелось бы одолеть, потому что у нас тоже очень сильные игроки в команде. Я тренировался каждый день по две тренировки, отыграл отбор на этот чемпионат Украины за первое место, так что я думаю, я готов. Цей новий апарат робот ноу-хау в настільному тенісі. Він керується зі смартфона і є гарним помічником на тренуваннях, кажуть фахівці. Допомагає спортсменам відшліфовувати прийоми м'яча і швидкість удару. Дозволяє, що важливо, пошагово увеличувати частоту удара по м'ячу, скорость приходящего м'яча и его вращение. И поэтому вы можете, спортсмен в плохой форме, вы чуть уменьшаете ему нагрузку. В хорошей форме чуть увеличиваете. Это делается не на глаз, а делается точно. По сути, впервые. Поэтому цифровые технологии пришли в настольный теннис. На чемпіонаті України Дніпропетровщину представлятимуть одна жіноча і дві чоловічі команди. Вони боротимуться за медалі в командній і особистій першостях та парних змаганнях. Наші тренери відзначають, шанси на перемогу є завжди. Треба лише у потрібний час вміло ними скористатися. Тройку можна попасти легше, допустим, там в командах, в парах і складніше в лічному. Вот. Поэтому тут уже, ну, зависит не только от спортсменов, но от жребия, ну и других качеств. Но в любом случае, если ты играешь хорошо, то ти займеш хороше місце. Чемпіонат України з настільного тенісу стартує у Черкасах вже за три дні, 28 січня. В'ячеслав Куліш, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».